Кілька років тому родина Блум переживала важкий період. Сем, мати трьох дітей, паралізувало. Вона була прикута до інвалідного візка, і шанси на одужання були дуже примарні. Допомога прийшла несподівано. Менший син приніс поранене сорочення, яке випало з гнізда. Пташеня так відчайдушно боролися за життя, що надихнуло й саму Сем на боротьбу за своє здоров'я. Жінка позбавилася важкої депресії, а сорока стала справжнім другом родини. Діти назвали її Пінгвін. Птах обожнює разом зі своїми рятівниками їсти, читати, спати і навіть займатися спортом. І щоранку Пінгвін прилітає до когось із дітей у ліжко, аби його попестили. Інколи маленька пташка може надихнути на життя.